Виникає перший скандал. Значить, вони, я починаю службове розслідування по відношенню до керівника контрольно-ревізійної служби. Гордієнко його прізвище. Я починаю службове розслідування. Чому починаю службове розслідування? Він там виставив якісь, значить, блокпости на державних підприємствах. Ці блокпости начебто повинні перевіряти фінансові плани. Тут мені доноситься, що за перевірку фінансового плану. Я його відстороняю і починаю службове розслідування. Рівно через 3 тижні він появляється в Верховній Раді України з матеріалами, який Яценюк корупціонер. Що Яценюк вкрав 7,5 мільярдів гривень. Приносить на трибуну парламента на прес-поінті матеріали перевірки. Канал «Інтер» це крутить зранку до ночі. Всі депутати зранку до ночі. Я кажу, робіть слідчу комісію. Це брехня. Ми беремо ці матеріали, дійсно матеріали перевірок. Державних підприємств з 2010 по 2014 рік. Мене ще прем'єром не було. І народ в це починає вірити, слухайте. Да. І я півдня, замість того, щоб займатися, як ви кажете, реформами, да? Що так реформи швидко не йшли, слухайте, я півдня відпльовуюсь від того, що я не робив. Після цього вони випускають Саакашвілі. Ну, а Міша ж вміє це робити. Міша може. А то сього без та там все варують. А? Він що виходить? Він запускає по всій країні антикорупційний форум. Хто корупціонер? Яценюк корупціонер. Я кажу, Петро, дивись, ти будеш наступний. Ну, щоб ти навіть не сумнівався. Ну, це так працює. Да? Не роби цього.